Всім привіт! В минулих серіях про світ на помацьки ми знімали різних тварин. Перша серія була про мокрить. Тварини, які перші вийшли на суходол і досі дихають дзябрами. Живуть на собі підстилці та активно приймають участь у її формуванні. В другій серії ми розглядали самого страшного хижака світу на помацьки. Дехто називає це скалопендрою, але це кістянка. Вона хоч і отруйна, але для людини цілком безпечна. Знищує безліч шкідливих комах. Є в цьому світі на помацьки ще одне унікальне створіння. Воно, як завжди, десь тут ховається у темряві. Ні, це не воно. Ця мокриця не встигла втекти і завмерла. А ось це воно. Це кістячок звичайний. І якщо мені інколи здається, що якщо схрестити кістянку з мокрицею, то з'явиться ось такий кістячок. Але вони навіть не близькі родичі. Якщо мокриця належить до рівноногих раків, кістянка до губоногих, то кістяки – двопарноногі, клас членистоногів. Це все тому, що у нього із кожного сегментика стирчать дві пари ніжок, якими він кумедно перебирає, коли рухається. Унікальна тварина на всій нашій планеті. Чому унікальна? Я зараз розповім. О, вже намацав щось своїми вусиками і їсть. Кістяки харчуються так само, як і мокриця, органічними рештками, активно перетворюючи їх в гумус. Тому він активний учасник утворення чорноземів. Але унікальність його полягає не в цьому. Це довгожитель, порівнюючи тривалість його життя з іншими комахами. Кістяки, як і всі членистоногі, ростуть, коли линяють. А линяють вони на протязі всього свого життя. Молоді кістяки роблять це часто, а дорослі – раз на рік. З кожною линькою у дорослого кістяка додається один сегмент тіла. Тобто гляньте на його сегменти. Жодна комаха стільки не живе. Дихання здійснюється вже за допомогою трахей, а не зябер, як у мокриць. Тож вони можуть жити в більш сухих місцях. Але найголовніше чудо у ось цих тварин – те, що вони можуть звертати процеси старіння свого організму навпаки і знову молодіти. Є такі організми на Землі, які взагалі не старіють, такі як кишково-порожнині, наприклад, медузи, або бактерії, які просто діляться навпіл. Але кістяки – це зовсім інша річ. Вони розмножуються, ростуть та старіють, як і всі вищі організми, але вміють повертати ці процеси в зворотній бік. Диплоподи – єдині тварини у світі, яким властиве явище – періодоморфозу. У несприятливих умовах дорослі кістяки линяють і перетворюються на нестатево зрілих молодих особин. При наставанні сприятливих умов знову линяють і повертаються до дорослого стану. При цьому загальна тривалість життя збільшується приблизно в 2 рази. Ось якби сучасна наука могла таке чудо застосовувати до людей. Вчора ви стали пенсіонером у віці 65 років, прийняли пігулку і зранку прокинулися 25-річним юнаком чи дівчиною. Ось такі унікальні тварини мешкають у світі на помацьки. До зустрічі! Нас чекають багато подорожей та експериментів!